Зазначені тренування та навчання проводяться з єдиною метою – це уточнення цілей на території України, які призначені для вогневого ураження агресора. Відповідно, ми вживаємо всіх заходів для того, щоб знижити цей рівень загрози. Щодо військ, які розташовані на території Білорусі, це, безумовно, 2-га дивізія 1-ї танкової армії, також авіаційне угруповання, в складі якого є новітні зразки авіації повітряно-космічних сил, Збройних сил Російської Федерації. Також там присутні пускові установки та ракети до них «Іскандер», а також авіаційні ракети, які призначені для застосування по цілях на території України. Цього достатньо для початку другого вторгнення? Цього на даний час достатньо для створення загрози проти України та проведення тактичних дій з обмеженими цілями. Ми уважно слідкуємо за тим, що перекидається з боку Росії на території Білорусі, та відповідно робимо цей аналіз щодня. Рівень воєнної загрози поступово зростає, але ми також вживаємо адекватних заходів. Крім цього, Генеральним штабом передбачено значне нарощування угруповань у разі їх істотного зростання з протилежного боку.